«Бум-пім-пім» у театрі імені Марії Заньковецької вистава з такою незвичною назвою. П'єса, яку важко зрозуміти і важко не зрозуміти. Словом, сюрприз від Вадима Сікорського. Дошивають костюми, адже вже у середу прем'єра. Щоправда, у пороховій вежі. Це актриса Ліда Остринська буде в тій сукенці. Це в нас молода актриса Ліда. Юля буде Михайлюк. Сукні витримані у стилі 20-х років минулого століття. Це шовк, атлас і шифон. І занижена талія, такий тут об'єм повинен бути трошки. Це є такий стиль. Сценічна історія буде про час, коли Львів, за словами режисера, мав найсильнішу ауру – запахів, кольорів та звуків. Це репетиція, на якій її розумієш. Родзинкою буде мова, точніше звукосполучення, вимислене Сікорським. І кожен звук тут має своє значення. Цією мовою навіть сваряться. Бі-бі-бі-бі, бі-бі-бі. Ці-ці-ці-ці, ці-ці-ці. Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо! Бі-бі-бі-бі! Бі-бі-бі! Бі-бі-бі! І співають. От якщо ви знаєте пісню, а ви знаєте тільки у Львові, от вона в нас співається. Ті-ля-ля, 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 ті-ля, ті-ля-ля, ті-ля-ля, ті-ля-ля. І там розвиток іде. Які я слова проспівав? Ля-ля – це у Львові? Львів? Ні. Про що вистава? Не відкривають таємниці. Про що вистава? Це все люнри, це цикета бейбі, інскармюцію і кенце пиву. А на українську? Анкора, кінця, парпана. Сюжет насправді прочитується легко. Це день народження з нагоди повноліття героїні. З'їхалися друзі, хрещені та батьки. Глядач із-за кордону, а ми маємо проблематику таку, що ми не можемо показувати глядачу з-за кордону наші вистави, окрім концертів оркестру і концерти наших оперет, також буде цікаво, тому що мова інтернаціональна. Тут дивна навіть сама назва вистави. Бум-бім-бім. Ну, от, скажімо, добрий день. Це по-вашому? Ну, по-нашому вже. Тому що, якщо б ви прийшли, я б сказав би, замість «добрий день», сказав «бум-пім-пім», я б сказав «бум-пім-пім». Це така провокація, зізнається режисер, яку він пригледів у німців 10 років тому. Комусь ці мовні абракадабри нагадають дитинство, комусь щось інше. Однак усмішка на обличчі глядача гарантована. Оксана Синишин, Андрій Полиньо, наш репортер для програми «Культура».